Більше як півроку тому в Чернівецькій області офіційно почав діяти громадсько-політичний рух Валентина Наливайченка «Справедливість». На конференції тоді обрали голову обласного осередку Ігоря Кобелю. Однак сам лідер тоді приїхати не зміг. Вчора команда «Справедливості» вже на чолі з Валентином Наливайченком вдруге зустрілася із прихильниками, котрі мали можливість поспілкуватись з політиком та дізнатись про плани організації щодо змін у нашій країні. З чіткою позицією та рецептом проти корупції відвідав Чернівці лідер громадсько-політичного руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Спочатку зустрівся зі студентами, а після зі своїми прибічниками. Він висловив своє незадоволення щодо нинішньої влади, запевнив, що влада має служити людям, а не панувати. Наливайченко розповів, що пішов у політику разом зі своєю командою для того, аби перезавантажити державу на принципах справедливості і патріотизму. Команда «Справедливості» говорить, що для нас місцеве самоврядування – це призначення, мало право громади призначати і відкликати прокурорів, керівників прокуратур, місцевих правоохоронних органів, депутатів всіх рівнів. Ось так ми бачимо, як має починатися справедливість для українців і на нашій землі. Друге, ми говоримо, що ми йдемо в владу і в парламент в тому числі, для того, щоб змінити раз і назавжди законодавство, що ніякої недоторканності ні у депутатів, ні у президента не має бути. За словами Валентина Наливайченка, подолати зовнішнього агресора Російську Федерацію можна, зламавши внутрішнього агресора – це корупцію, яка позбавляє можливості українців жити, навчатися і працювати у нашій країні. Ключовий принцип політичного руху «Справедливість» – це ніякої влади у бізнесі і бізнесу у владі. Ми не будемо займатися бізнесом у владі. Ми почнемо з себе. Ми знаємо, і друге, що люди, кожен з нас, вимагають покарання, вимагають справедливих судів, вимагають повернути вкрадені гроші. Тому і друге моє ключове звернення до кожного, хто буде з нами працювати далі, піде або буде просто нас слухати, як сьогодні. Ми наполягатимемо і доб'ємося, щоб були і покарані ті, хто розкрадав державу, особливо у владі, і їхні статки, викрадені в українців, мають бути повернуті в країну. Валентин Наливайченко запевнив, що діє за європейськими принципами. І спершу, що потрібно починати змінювати країну, на його думку, це з інфраструктурних проєктів, побудови доріг, комунікацій, зв'язку, а також заборони незаконної виробки та вивозу українського лісу за кордон. Лілія Луленко, Андрій Соколовський, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».